Добрий вечір, це «Тема дня» в студії Аніта Рашевська. 29 вересня в Миколаєві з'явиться містечко дружби. Це проєкт профінансований в рамках громадського бюджету. І фестиваль «Дружба», що відбувається в обласному центрі з 1995 року, тепер частково реалізується за кошти громадського бюджету. Які особливості цьогорічного заходу? Коштів на його реалізацію стало більше чи менше? Як захід сприяє міжнаціональному діалогу в регіоні? Про все це ми дізнаємось з перших вуст у наших гостей. В студії Лаліта Каймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, та Катерина Майер, член правління Ради, голова Миколаївської обласної спілки німців і німецької молоді «Відер Гебурт». Друзі, добрий вечір. Доброго вечора. Приємно бачити вас у нашій студії, а глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-33. Проєкт «Містечко дружби» у рамках Всеукраїнського фестивалю національних культур «Дружба» увійшов в двадцятку переможців. За нього віддали 108 голосів. Будь ласка, Лаліта, Катерина, чим зацікавив цей проєкт миколаївців? Ну, я думаю, що, напевно, своєю новизною, напевно, своєю якоюсь креативністю, напевно, тим, що ми ставили за мету в містечку дружби представити різноманіття, багатокультурне різноманіття нашого регіону, взагалі України. Познайомити з культурами етнічних спільнот, з особливостями наших національно-культурних товариств. Тобто представити ось мешканцям Миколаєва все, чим багата наша Миколаївщина, набагато національно. Цей колорит, цю яскравість, цю теплоту, ну все це різнобарв'я наше, яке так доповнює наш багатонаціональний регіон, нашу Миколаївщину. Доповнює і прикрашає. І прикрашає, так. Оскільки фестиваль «Дружба» тільки відбувається цими вихідними в Миколаєві, я пропоную подивитись відеосюжет, як святкували, як проводили фестиваль «Дружба» минулого року. Давайте подивимось. Найперше, що бачать відвідувачі свята, це виставка декоративно-жуткового мистецтва. На кожному столику прапори різних держав. Представники більше 20 етнічних громад Миколаївщини прагнуть познайомити гостей фестивалю зі своєю культурою, традиціями, національним вбранням та історією своєї батьківщини. Серед інших ми познайомились з Тетяною Найдою. Жінка представляє товариство караїмської культури. Вона сама не перший рік займається рукоділлям, тож сьогодні принесла національний костюм, який сама пошила. Смысл выставки показать, что мы есть, наша организация караимов в Николаеве существует, мы развиваемся, мы интересуемся всей жизнью в Николаеве. Організатори фестивалю підготували цього року більш масштабну програму, ніж зазвичай. На відвідувачів очікували вікторини, конкурс «Малюнка на асфальті», «Хай завжди буде дружба», а також майстер-класи з етнічних танців. Але відкривати ми будемо таким, ну, наш парад зараз, він підійде до цього містечка дружби, будемо відкривати таким святковим флешмобом під музику різних народів з різними національними рухами, різних національних танців. Потім будемо висаджувати дерево дружби, ну, потім просто будуть концертні номери і виступи. Щороку учасники фестивалю національних культур «Дружба» йдуть парадом головною вулицею міста. Мурат Каймаразов – один із тих, хто 25 років тому підписав документ про створення Ради національних товариств у Миколаївській області. Чоловік тримає в руках історичний документ, на якому стоять підписи 6 членів тоді новоствореної ради. Зараз це реліквія і доказ 25-річної праці задля збереження багатонаціональної Миколаївщини. Работая с государством и с властью, мы формируем единую этностратегию. Вот. Кстати, есть программа очень уникальнейшая по развитию национальной культуры, которая уже несколько лет, даже не несколько лет, уже более чем 8 лет, она уже работает на Николаевщине. Гала-концерт фестивалю – це унікальна подія для міста, адже в ньому беруть участь переважно аматорські колективи, яких могло б і не бути, якби не фестиваль. Венера Багаудінова понад 20 років є солісткою такого ансамблю. В звичайному житті жінка працює бухгалтером, спів вважає своїм хобі, має за честь брати участь у заходах подібного плану.
У нас нету помещений, у нас нету особых условий, но мы очень любим эти песни, очень стараемся донести, поэтому бывает, мы у меня собираемся дома, собираемся, где возможность есть. Ну и вот таким образом доносим. Дмитро Блуган зі своїм хореографічним колективом «Бессарабський ритм» приїхав з Одеси. У фестивалі національних культур участь бере вперше, але в Миколаєві його хлопці вже мали успішні виступи. Ми до цього виступали в Терновці, це рядом з Миколаєвом. Ми там показали себе дуже добре і от пригласили знову. І чому дуже благодарні цим, що нас звуть. У гала-концерті брали участь колективи з Генічеська, Києва, Одеси, з різних районів Миколаївщини, а також вишів та шкіл, в яких навчаються діти різних національностей та підтримують культурні традиції свого народу. Так проходив фестиваль «Дружба» в Миколаєві минулого року. Лаліта, будь ласка, що нового буде на святкуванні цього року і цими вихідними? Цього року містечко «Дружба» ми розширили. Це у нас такий, так би мовити, це був пілотний проєкт минулого року містечко «Дружба». Ми його робили таким маленьким біля обласного палацу культури. Цього року розширили його. У нас будуть цікаві фотозони, у нас будуть національні подвір'я, у нас буде презентації національних культур, у нас буде майстер-класи з танців, у нас буде ярмарок національної кухні, буде цікава дитяча програма, будуть цікаві майстер-класи з національних і народних ремесел. Запросили ми майстрів народної творчості до участі. До речі, не тільки наших національно-культурних товариств, а з Національної спілки майстрів народного мистецтва України, нашого Миколаївського обласного осередку і творчого об'єднання «Прибужжя», з якими ми дуже багато років співпрацюємо. Запросили різні культурні освітні установи, навчальні заклади, школи. Тобто це таки буде таке яскраве таке містечко, де буде презентуватися культури різних народів. Це таке багатоманітне культурне різноманіття нашої планети. Ось це ми хочемо, власне, і продемонструвати. Катерина, вам є що додати? А вже ж ми при багаторічній співпраці із Радою національних спільнот кожен рік приймаємо участь у цьому фестивалі. І це прекрасна можливість представити у єдності багатонаціональний край нашого і Миколаївщини. Я представляю етнічну спільноту німців. І, як і кожен товариство, ми презентуємо нашу програму. Будуть колективи, які мають намір показати красу нашої культури. Колективи співочі будуть співати на німецькій мові. Вас чекає вікторина про знання німецької культури. Кожен учасник може отримати невеличкі призи за свої знання, поспілкуватися з нами, з іншими культурами. Запрошуємо всіх, хто цікавиться, хоче знати більше про свій край, хоче спілкуватися і провести цей день із нами. Дуже добре, якщо прийдуть із сім'ями, прекрасна можливість прийти з дітьми, показати їм, розказати про культуру нашого краю. Лаліта, будь ласка, про мету вашого проєкту ви вже казали. Так. А на вирішення якої проблеми спрямований ваш проєкт? Проблема, ми б хотіли, скажімо так, сказати про те, що Миколаївщина – це багатонаціональний край. Тут мешкають представники багатьох національностей. Можливо, скажімо так, наша головна мета – це показати, що представники різних етнічних громад живуть тут у мирі, єдності і злагоди. Вони знаходять спільну мову, вони співпрацюють. І, власне, представляють ось через такі проекти, як містечко «Дружба», як фестиваль національних культур «Дружби», вони представляють свою культуру, свою історію, свою традицію, свою діяльність. І аби просто сконтактувати багатьох мешканців Миколаївщини ось у такому єдиному містечку «Дружби», як це буде на Соборній площі в суботу, з представниками різних культур, віросповідань, національностей, аби люди просто наші містяни прийшли, подивилися, поспілкувалися безпосередньо вживу з цими представниками, покуштували національну кухню, подивилися, послухали музику, повчилися національних танців, аби не було в нас конфліктів на міжнаціональному ґрунті. Ось це наше головне завдання. І наша місія нашої громадської спілки – це збереження міжнаціонального миру, злагоди в суспільстві. І ось саме через такі культурно-просвітницькі
освітські заходи, як фестиваль національних культур «Дружба», як День рідної мови, як молодіжні науково-практичні конференції, як семінари з протидії расизму, ксенофобії, з такі захід, як «Жива бібліотека» і багато-багато інших заходів, ми ось намагаємося досягти нашої цієї мети. А скажіть, будь ласка, яким чином реалізація вашого проєкту вплине на життя миколаївців? Я думаю, що, по-перше, вона надасть змогу їм познайомитися з культурами інших народів. По-друге, це буде свято дуже яскраве, дуже колоритне. Це просто привнесе море позитиву і гарних емоцій в їхнє життя. Ну і взагалі це фестиваль, це свято. Це ми запрошуємо колективи з різних регіонів України, до нас завітають з Одеси два дуже цікавих колективи. Це наш улюблений народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело». Вперше до нас приїде ансамбль поляків, Одеського товариства поляків. Крім того, ми чекаємо на Херсон, Херсонська область. До нас замітають кримські татари, села Генічеська гірка. Це ансамбль кримсько-татарського танцю «Сельсебіль». Чекаємо в нас також буде ансамбль народної пісні «Едельвейс» з Мелітополя, з Запорізької області. З Києва до нас приїдуть греки, ансамбль грецького культурного центру «Зорбас». Ще, можливо, з Дніпра до нас завітають ці колективи. В будь-якому разі це буде знайомство з представниками різних національностей. Вони привезуть ці свої досягнення, вони покажуть ці, покажуть свої пісні, свої танці, познайомлять зі своїм мистецтвом. І це буде просто яскраво. Це буде фестиваль, фестиваль дружби, фестиваль любові, єднання, миру і добра. Тобто колективи не лише миколаївські, а так, приїдуть так, з різних міст України, всеукраїнський фестиваль. І коли ви запрошуєте до Миколаєва взяти участь якийсь колектив України у вашому фестивалі, задоволенням вони відгукуються? Відгукуються так. Взагалі Сакартвело в нас щороку приїздить. Минулого року не було і цього колективу у нас на фестивалі, і коли приїздив цей колектив і брав участь у Дня грузинської культури, який щороку відбувається в травні місяці, мене запитувало, а чому ми не були минулого року на фестивалі «Дружба»? Тому вони навіть сумують, вони питають у своїх керівників, а коли ми поїдемо до Миколаєва? Тому що Миколаїв приймає надзвичайно тепло. Тут дуже теплий, такий сердечний, дуже глядач. І вони чекають на приїзд до Миколаєва, чекають із цього знову ж таки поринутися в цю атмосферу, коли ось цієї атмосфери любові, дружби, єднання. І відзначають колективи наші, що тут дуже добра атмосфера. Ми приймаємо, взагалі дуже чекаємо на гостей і приймаємо їх дуже тепло. Намагаємося показати їм наше місто. Запланована екскурсія містом Миколаєва. Ми хочемо познайомитися наших гостей з інших куточків України, з історією нашого краю. Крім того, завтра вони приїжджають, наші учасники з інших міст України, ми йдемо на екскурсію до Миколаївського товариства єврейської культури. Ми будемо знайомитися з життям етнічних громад Миколаєва. В суботу це вже буде таке фестивальне дійство. І сподіваюся, що сподобається нашим гостям, і вони ще і не один раз будуть приїжджати до нас на фестиваль. Повертаючись до громадського бюджету, ваш досвід у участі в громадському бюджеті, наскільки він ефективний, і чи можете ви ділитись ним з іншими учасниками? Я думаю, що можемо поділитися, і дуже ми, скажімо так, переживали і голосували дуже активно наші члени наших етнічних громад було дуже за цей проєкт, бо це така дійсно можливість представити себе, зробити не тільки свято на Соборній площі, а просто представити ось себе як найкращим чином. І дійсно, дуже цікавий дійсно дуже досвід участі в цьому громадському бюджеті. Ми написали проєкт, і проєкт було, скажімо так, писати легко. Там не досить таки була
така важка форма для того, щоб його подати. Ми пройшли всі експертні комісії, наш проєкт було підтримано і почався власне і саме ось цей процес голосування. Ну, звісно, для громадської організації це цікавий досвід. Тим більше ви увійшли у двадцятку переможців. Так, так. Це теж такий високий рівень. І оскільки рівень. Миколаїв минулого року це було вперше, що Миколаїв ось запустив цей проєкт громадський бюджет, до інших містах України це не перший рік все вже це відбувається. Тому для нас було цікаво взяти участь у ньому, для нас було цікаво подивитися, як будуть голосувати миколаївці, активізувати наші громади і, можливо, ще і також інші національно-культурні товариства вже сказали, що вони будуть подавати свої власні проєкти на вже інші громадські бюджети Миколаєва. У нас є цікавий проєкт в Тернівці, наприклад, ну і ще інші громади. Тому я думаю, що старт ось містечком дружби ми дали добрий. А головне, що миколаївці вас не розчарували і все ж таки проголосували. Так, так. Ось вже 20 років на Миколаївщині діє громадське об'єднання «Рада національних товариств», що об'єднує національні громади. І нарешті, Лаліта, ви зможете реалізувати свій проєкт. Як це відбуватиметься? Тобто містечко дружби, це фестиваль, що ще? Ну, власне, проєкт ми подавали саме містечко дружби. Тобто містечко дружби, аби ось на Соборній площі зробити такий яскравий свято для городян. Фестиваль частково все ж таки за кошти громадського бюджету, так? Так, так. Чому ми писали, скажімо так, що це містечко дружби в рамках фестивалю дружби, тому що в нас є окрема програма. Це, скажімо, традиційно ми проводимо парад вулицею Соборною і гала-концерт в обласному палаці культури. Це вже такі традиції, які в нас сталі, які ми не хочемо поки що руйнувати. І миколаївці до них звикли. Вони знають, що наприкінці вересня в Миколаєві відбувається велике свято етнічних спільнот, і що буде парад, і що буде концерт. Колись ми проводили концерт у Каштановому сквері. Але ось цього року, оскільки була можливість подати свої проєкти на громадський бюджет, ми вирішили, що чому б не зробити містечко дружби саме на Соборній площі. І тому робимо містечко дружби на Соборній площі 29 вересня з 12 до 6 години. Будь ласка, приходьте, ми на вас дуже чекаємо. А з 5 до 6 години в нас буде великий парад вулиці Соборною, а о 18 годині в нас почнеться, ну, великий, знову ж таки, гала-концерт, бо дуже багато в нас колективів, які будуть брати в ньому участь, дуже багато було охочих. О 6 годині починається гала-концерт Миколаївський обласний палац культури. Вхід вільний. Ми не робимо вхід, ми не робимо ні запрошення, ми не продаємо квитки, тому що ми вважаємо, що миколаївці заслуговують один раз на рік на це велике свято. Велике свято культури різних народів, велике свято єднання, велике свято дружби, або просто нам познайомитися один з одним ближче, стати ближче один одному, ось через таке пізнання, самопізнання і пізнання один одного. Добре, коли люди живуть в єдності, коли вони живуть в дружбі. Втім, за даними дослідження Київського міжнародного інституту соціології, близько 8% населення України виявляють екстремістську орієнтацію по відношенню до інших етнічних груп і національностей. У 1% опитуваних високий рівень таких настроїв. Тобто 400 тисяч людей можуть підтримувати організовані екстремістські групи. Будь ласка, Лаліта, який настрій у миколаївців і наскільки миколаївці толерантні до інших етнічних груп? Тобто миколаївці один дуже до толерантні, одного. Бо, скажімо так, за всю історію моєї діяльності у цій сфері не було жодного конфлікту на міжнаціональному ґрунті такого великого, який би нам був розголосу на всю країну Миколаєві, Миколаївській області. Були якісь там певні побутові конфлікти, якісь там, може, конфлікт там в соці, в кафе, але такого, щоб, скажімо так, що відбувалося у Львові чи в Одесі, там з приводу ромів, та що ми почули, чи в Києві, такого, на щастя, такого в Миколаєві немає. Я вважаю, що це заслуга нашої громадської спілки, заслуга кожного національно-культурного товариства.
І я думаю, що ось ці культурно-просвітницькі заходи, які ми організовуємо в вищих навчальних закладах, у школах, бо ми у школах, скажімо так, створюємо центри етнічних громад, напряму співпрацюємо зі школярами. Ми проводимо дні культури різних народів, ми приходимо до шкіл і робимо живі бібліотеки, ми просто зустрічаємося з молоддю і надаємо їм можливість поспілкуватися з представниками етнічних громад. Або навіть у них мозку такого і навіть таких думок не було, якихось певного екстремістського чи ксенофобського характеру. Тому що якщо ти спілкуєшся напрямую з представником цієї культури, національності чи релігії, він тобі розповідає, він доносить до тебе красу його культури, його мови, його історію, його традицію, то не повинно бути таких думок. Ну, це можливо тільки люди, якщо вони злі, чи якісь вони певне упередження мають. Тому все, що ми робимо, все це спрямовано на то, аби цього не було. Аби в нас був мир, панувала в суспільстві злагода і порозуміння. І слава Богу, що до цього дня в Миколаєві таких конфліктів не було. Ні. Реалізація проєкту «Містечко дружби» – це один з кроків об'єднання українців різного етнічного походження, так? Так, так. Щоб усі об'єднались, так, Катерина? Так, Катерина може нам розповісти про свою про свій досвід, скажімо так, діяльності в нашій громадській спілці. Вона минулого року стала членом правління Ради національних товариств Миколаївської області. Ну, будь ласка, Катю. Дякую. Запрошую всіх на свято. За кулісами можу сказати, що це велика робота і спілка проводить активну діяльність у нашому місті. Ми завжди підтримуємо роботу Ради національних спільнот. І якщо люди приходять на це свято, це завжди, мабуть, крок до того, щоб ми говорили про злагоду і мир у нашому місті. З нашого боку, наша спілка готує для вас маленькі сюрпризи. Ви можете прийти, поцікавитися історію нашої спілки, можете говорити з нами на питання, які цікавлять. Буде працювати мовна школа на базі містечка дружби. Будуть запропоновані різні класи, мастер-класи для наших миколаївців. Кожен спільно готується якісь сюрпризи, тому, мабуть, рекламувати можна багато. Я можу ще багато, певний секрет зробити. В нас будуть цікаві вікторини, в нас буде ярмарок національної кухні. Але будемо, скажімо так, знайомитись з певними стравами національної кухні тільки за умови відповіді на питання вікторини. Тому, якщо ви хочете щось таке смачненьке скуштувати, то, будь ласка, готуйтеся відповідати на питання. А які питання не можете зараз озвучити? З кухні національної я не можу, бо кожне національне культурне товариство готує цю вікторину. Ну, це, напевно, якісь там з історії кухні, чи якісь там страви найбільш відомі. З певної національної кухні. Тобто, не скажу точно, але ось така цікавинка буде. Усі секрети видавати не будемо. Не будемо. Ну, так, дійсно. Будь ласка, приходьте на Соборну площу в суботу. І обіцяють, що буде чудова погода, і буде тепліше, і буде сонечко. Тепліше, ніж сьогодні. А скажіть, будь ласка, які результати від реалізації вашого проєкту ви очікуєте? Ми сподіваємося, що перш за все миколаївці отримують гарний настрій. По-друге, звісно, познайомляться зі всіма нашими етнічними громадами. Ну і просто прийдуть, прогуляються містом, завітають до містечка, скуштують смачненьке, повчаться мовам. Послухають пісні, побачать танці, може щось вони там захочуть самі навчитися танцювати. Тобто це пізнання іншої культури, іншого народу. І це, я думаю, що це розширить їхні кругозір, їхні мир, їхнє відчуття, світосприйняття і дасть нові знання. І знову ж таки, нові знання про тих, хто мешкає поруч. Ну, Катерина, може щось ще додати? Ну, може, і інші культури, але ми є часткою культури Миколаївщини. Так. Ми говоримо про єдність нашого краю, і ми просто читаємо самих себе, ми читаємо тих, хто живе поряд з нами. Я люблю завжди цей фестиваль, я приходжу не тільки розказати про свою культуру, але й подивитися, ознайомитися з культурою інших.
спільнот, які діють у нашому місті. І за цей час, який ми співпрацюємо, ми бачимо дійсно, що виростає велика дружба, співпраця між громадами нашого міста. У нас є спільноти і вірмен, і поляків, і греків, і приїздять до нас інші колективи з етнічних громад. Із Києва, із області. Тому буде дуже добре, якщо кожен відкриє серце, прийде з хорошим настроєм і у такій атмосфері буде відчувати той настрій, який ми хочемо передати. Це свято, добробут, мир і злагода. Близько 133 видів національностей проживає саме в Миколаївській області. Але не всі вони представлені будуть на фестивалі, так? Так, звісно, тому що ми об'єднуємо національне культурне товариство, які є юридично зареєстрованими, які діють, які мають своїх членів, мають свою програму діяльності. Звісно, що не є окремі, скажімо так, національності, які тут кількома особами представлені. Є, скажімо так, громади, які ще не знайшли таких активних людей, які б змогли об'єднати їх. Але ті, які створили Раду національних товариств України, вони будуть, звісно, і ще інші, які долучилися до нас, зараз до спілки входять 21 національне культурне товариство, всі вони беруть активну участь у фестивалі, бо це наше найулюбленіше свято, найулюбленіший проєкт, це такий підсумок нашої роботи. Ну що ж, друзі, спасибі. Сподіваємося, що фестиваль «Дружба» буде яскравим, як ви і обіцяли. І дійсно він задовольнить усіх миколаївців і гостей. Сьогодні у нас в студії були Лоліта Каймаразова, голова правління Ради національних товариств Миколаївської області, та Катерина Майєр, член правління Ради, голова Миколаївської обласної спілки німців і німецької молоді «Відергебурт». На вас чекає фестиваль «Дружба». На все добре.